15 років лідерства у автомобільній інтернет-торгівлі, 5 мільйонів української аудиторії та близько 400 автосалонів-партнерів. Це ще не повний перелік вражаючих здобутків компанії «Авторія». На цих досягненнях зупинятись не збираються. Аби покращити свою роботу та обмінятись досвідом з партнерами, компанія влаштувала ювілейний 5-й всеукраїнський картинг-турнір серед працівників автосалонів. На святі були присутні 34 представники з різних областей України. Спілкування через онлайн – це оперативно, швидко і чудово, але нам хотілося бачити і спілкуватися, отримувати якийсь фідбек, думки про нас, про те, що ми можемо покращити від наших клієнтів безпосередньо. Ну і так як «Авторія» – це автомобіль, основа і серце, то ми вибрали картинг, ми таки придумали собі картинг-турнір. Вперше він відбувся 5 років тому в Києві, і з тих пір ми його зробили традиційним. Окрім самого турніру, організатори свята приготували цікаву та динамічну програму. Розпочалась зустріч з екскурсією по головному офісі «Ріаком». Гості на власні очі споглядали, як працює велика та злагоджена компанія. Після прогулянки на конференції за участі представників «Авторія» розглядали найактуальніші питання автоіндустрії. Зокрема, законопроект 3251 Верховної Ради щодо вартості розмитнення вживаних автомобілів. Зараз вже пішли доволі аргументовані чутки з Верховної Ради, з комітетів, з кулуарів про те, що президент такий вето накладе. Гості ознайомилися з досягненнями компанії. Статистика демонструє неабияку її популярність – майже 5,5 мільйонів інтернет-користувачів. В Україні ця позиція сягає першого місця і четвертого у світі автомобільної інтернет-торгівлі. Тут ми бачимо трафік, який за місяць автосалон купував. В Google 7,5 тисяч, Яндекс – 2 рази менше, і десь посередині 5 тисяч у «Авторія». На сайті «Авторія» також працює служба новин, де відвідувачі відслідковують нові та актуальні події світу автівок. Власне, наш інформаційний сайт – це фактично окреме автомобільне ЗМІ, яке подає будь-які новинки з автомобільного світу, автомобільні технології. Ми розповідаємо про якісь нові там розробки, про нові моделі, про презентації, прем'єри в Україні і на автосалонах, власне, про автосалони. Зараз ми маємо дуже активний зворотній зв'язок із нашими читачами, які стають нашими дописувачами. Ми читаємо не лише їхню думку про те, що нами написано, а й про те, що вони хотіли б у нас побачити. Та найцікавіше розпочалось на картинг-турнірі «Головні події свята». Один із команди, найкращий, і буде у нас проходити непосредственно уже фінал. Напомню ще раз, в фіналі 2 заїзди по 3 чоловіка. Так що готуйтесь, настраюйтесь тільки на хороші емоції. Турнір викликав шквал емоцій і серед учасників, і серед глядачів. Охочих позмагатись було чимало. У першому етапі півфіналу брали участь усі зареєстровані гості. За результатами заїздів визначали шестеро фіналістів, які показали найкращий час. Учасник заїзду Олександр каже, ніякої тактики не обирав. Головне – це настрій від того, як ми будемо їздити, та все. Та це не обов'язково абсолютно. Все на вищому рівні, дуже круто, дуже класно, дуже весело, організовано, все чудово. Дуже серйозна компанія, молодці, йдуть крок з новими технологіями, з новими, можливостями, молодці вони. Все проходить на найвищому рівні, нам дуже, в принципі, подобається. Я рахую, що дійсно такі заходи потрібно робити частіше. В принципі, можна обійматися думками з друзями, зі знайомими. Це місце, де дійсно можна зібратися і про щось поговорити. В
постійно вимушеній обстановці. Ми, в принципі, вже досить таки давно з авторією співпрацюємо, кілька років. Ми дуже гарно спілкуємося, всі які пропозиції, зауваження, все відразу вирішується. Перед оголошенням переможців від авторія було розіграно сертифікати на безкоштовне розміщення реклами автосалону на сайті. Сертифікат отримує дівчинка, я думаю, по чесному кількості вам огромне спасибо за участь. Серед шести фіналістів визначали золотого, срібного та бронзового призерів. І победителем нашого турніру становиться Стащенко Денис. Ваші аплодисменти, Стащенко Денис, перше місце. Пожалуйста, становіться на законно заслужене. Свого здивування хлопець не приховував. Каже, задоволений, що тепер матиме можливість відстоювати честь міста у фіналі. Нема слів. Було дуже... Адреналін був великий, викид емоцій. Ну, досить несподівано, тому що конкуренти були досить такі сильні. Я надіявся, знав, що можу. Фінальний заїзд. Ні про що не думав, бачив тільки дорогу і все. Наступний етап змагань пройде у Одесі, а потім у Києві. Фінал турніру відбудеться також у столиці вже цієї осені, де окрім переможця Дениса, наше місто представлятимуть срібний та бронзовий призери – Ігор Богданов та Антон Сурдій. І наостанок на гостей свята чекав ще один сюрприз – відомі вінницькі фонтани. Таким захоплюючим було завершення емоційного та драйвового свята від авторія.